Добрий день. Добрий день. Так, ми вас слухаємо. Є вдова померлого ліквідатора інваліда першої категорії, першої групи. Є також переселенка вимушена. У мене друга потерпіла і перша по інвалідності. Чи маю право я на цю адресну допомогу, як кияни і в Бородянському районі? Так, дякую за запитання. Прошу, давайте ще раз пояснимо. Про матеріальну допомогу від Київської міської влади, так. Про 300 гривень ці? Так. Якщо людина зареєстрована в Києві, ви маєте цю право. Ви, якщо ви в Бородянці зареєстровані, так. Обліковані в Бородянці, то ви на неї не маєте. Так, на жаль. Дякую за те, що зателефонували. Ми чекаємо далі дзвінків. Давайте ми ще раз пояснимо, тому що дійсно нас слухають і у області, так само і в інших областях, про те, що саме ця адресна допомога, це передбачено саме для киян. Ще раз розкажу. Ця допомога передбачена саме для киян. Якщо навіть особа облікована в місті Києві як переселенець, то на неї ця матеріальна допомога не поширюється. Тільки киян зареєстрований в місті Києві. Так. Прошу, чекаємо далі дзвінків. 223-0971. Говоримо про соціальні права та про соціальний захист чорнобильців. Ми ще раз почали говорити про безоплатне харчування. Розкажіть. Підійшли до безоплатного харчування. От, зокрема, зупинюсь, як забезпечується харчування дітки потерпілі. Я сказала, що їх уже, відповідно до закону, такі дітки мають право на безоплатне харчування. Це діти-інваліди. Їх 27 по Києву, дітей шкільного віку 10 діток, які інвалідами, які отримують безоплатне харчування в школах. На ці потреби в бюджеті міста Києва передбачено 56 тисяч. Угу. Середній розмір допомоги на харчування в день на одну дитину складає близько 14 гривень. Угу. Ось така статистика. А на санітарно-курортне обслуговування вони мають право? Дітки мають право на санаторно-курортне лікування, більше того, із одним із батьків. Угу. А розкажіть, давайте ми, якщо вже торкнулися цієї теми, от саме про санітарно-курортне забезпечення. Які категорії мають право, і яким чином так само воно можна отримати його? Я вже коротко це питання затрагивала, що да, дійсно законом передбачено безоплатне санаторне лікування. Так. Є порядок організації цього оздоровлення громадян. Поширюється це воно для категорії громадян категорії 1, це інваліди, пов'язані з інвалідністю, та діти-інваліди разом одним із батьків або особою, яка їх замінює. Угу. Наразі на обліку в органах соціального захисту у 2016 році перебуває 3105 осіб, які потребують санаторно-курортного лікування, та 28 дітей-інваліди. Я сказала 27 на обліку, от якась трошки неточність, ми її уточнимо. От взагалі, от я говорила, що на обліку в ЄДАР перебуває 27, так. Мабуть, якась дитинка ще на обліку в ЄДАР не перебуває, тому що на 28 дітей перебуває на обліку на санаторно-курортне лікування. От так, от, бачите. Так, буває, да. У 2016 році наразі вже закуплено 2228 путівок, угу, для оздоровлення цих зазначених категорій на суму 13,3 мільйона гривень. Це державні кошти. Так, дякую. Ми продовжимо зараз обов'язково. Хочу просто нагадати, для того, щоб далі ми починали приймати дзвінки, 223-0971, номер телефону прямого ефіру. Будь ласка, шановні глядачі, соціальні права та соціальний захист чорнобильців ми сьогодні обговорюємо, чекаємо ваших дзвінків. Говоримо сьогодні, якщо от ми сьогодні поговорили про те, що пільги на житлово-комунальні послуги так само мають, пільги на послуги зв'язку. Прошу, якщо у вас є запитання з приводу документів, які потрібно надати, обов'язково звертайтеся, обов'язково телефонуйте, ми готові почути ваші запитання. Ще раз нагадую номер телефону 223-0971. Так, прошу, продовжимо з вами про пільги. Про санаторно-курортне лікування так. Продовжимо. За перший квартал цього року можу сказати, що вже оздоровлено 160 осіб, віднесених до першої категорії. Але взагалі в цьому році планується 100% забезпечення путівками для оздоровлення зазначених категорій на загальну суму 14,5 мільйонів гривень. Громадяни, які постраждали внаслідок ЧАЕС і мають право на таку пільгу, можуть оздоровитися як на Чорноморських узбережжях, в санаторіях Чорноморського узбережжя, там, де з направленням із захворюванням органами дихання, так і Закарпаття, Прикарпаття, там, де желудочно-кишечний тракт.
Що хочу сказати, що в минулому році путівками були забезпечені, зокрема, дітки, було багато забезпечено путівок у навчальний рік. І от враховуючи такий негарний досвід минулого року, в цьому році будемо старатися закупити путівки саме в літній період, щоб дітки могли оздоровитися. Так, дякую. У нас є дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, моя дочка померла в 2007 році, інвалід першої категорії, і посажала від ЧС. Тобто інвалід першої категорії, де ще й померла від ЧС. І чоловіку дали, як до всю, дали це посвідчення. Він користується пільгами. Хоча він нас скинув, залишили, я бабушка опікую, я дітей їх виховую, а він залишив нас, він користується пільгами, а дітям дали тільки посвідчення, і тут сказали до повноліття. А мені, як матері, яка в якому домі я проживаю, там, де дочка померла, нема ніяких пільг, мені посвідчення ніякого не дали. Як матері, я виховую дітей, а йому посвідчення дали. Так, а у вас є запитання, може, до додзвонювачки? Чи вам зрозуміло ситуацію? Ну, питання, чи маєте ви право посвідчення опікуна дітей? Так, посвідчення. Ви маєте це посвідчення? Я мені не дали, сказали, що мені не положено. Йому як вдовцю положено, хоча він кинув нас і... ви знаєте, я не можу говорити про всі нюанси. Напевно, якщо в діток є батько, то не може бути призначене опікунство над цими дітьми. Опікуванням цих дітей повинен займатися саме батько. Буся опікунів, батьківських прав. Йому посвідчення дали, як вдовцю. Дали, але, ну, розумієте, ну як же ми можемо відповідати за того батька, який не відповідає за свою дитину? Причому тут батько? Дякуємо вам дуже. Дякуємо за те, що ви зателефонували. Так, давайте ми ще раз прокоментуємо цю ситуацію, для того, щоб стало зрозуміло. Опікунам видається посвідчення на час опікунства. Але хто такі опікуни? Це в кого немає ні батька, ні матері. Опікунство встановлюється. Але якщо в цих діток є батько, то бабушка не має права на встановлення статусу опікуна. Угу. Цими дітками повинен опікуватися їхній батько. Так. На жаль. Так, але все одно дякую, що зателефонували. Так. І ми далі чекаємо дзвінків. 223-0971, номер телефону прямого ефіру. Прошу, нагадую, що ми говоримо про соціальні права та соціальний захист чорнобильців. Ну, не знаю, як на мене, то для мене це надзвичайно, з чогось сьогодні вийшла важка тема. Не думала, що буде так важко слухати ці історії. Приємного мало від дзвінків, зокрема. Так, але маємо холодний розум, повинні холодний розум мати для того, щоб конкретно давати поради людям. Отже, давайте ми далі поговоримо про те, які ще пільги мають ці люди і яким чином, які документи потрібно мати напоготові для того, щоб їх отримати. Загалом. Ну, от є така пільга, як забезпечення інвалідів ЧС автомобілями. Така пільга, яка, скажімо так, недоступна кожному, тому що автомобілі виділяється зовсім мало, якщо не сказати, взагалі не виділяється. А що це за пільга? Це ви знаєте про те? Ну, вона працює? Взагалі, відповідно до порядку забезпечення інвалідів, є такий порядок, затверджений постановою Кабміну, автомобілями забезпечуються інваліди різних категорій, в тому числі інваліди Чорнобиля. Угу. Забезпечення інвалідів здійснюється відповідно з державною програмою. Розпорядником державних коштів на ці цілі є Міністерство соціальної політики. З 2013 року забезпечення автомобілями в місті Києві не здійснюється. А на черзі взагалі перебуває 2,5 тисячі громадян. Ну, тобто, слід зазначити, що в 2014-2015 році було забезпечено інвалідів ЧС автомобілями, які надійшли в якості гуманітарної допомоги, та 5 інвалідів ЧАЕС, які були використані автомобілі ці та повернуті до департаменту. Новими автомобілями не було, на жаль, забезпечено. Ну, так, тобто фактично, якщо ми говоримо про соціальний захист, нам би пільги на житлово-комунальні послуги так отримати. Так, так би нам і автомобілі отримувати для кожного. Так. Ну, хто має на це право. Вже будемо завершувати нашу розмову. Я хочу вас запитати, от за статистикою, дійсно, я знаю, що є комісія, яка і надає статус. Розглядає питання щодо надання чи не надання. Так. Надання. Вивчає ці. Ага, у нас є ще телефонний дзвінок і потім останнє запитання. Добрий день, ми вас слухаємо. Добрий день, вас попросити. От чоловік-ліквідатор, інвалід старої групи і ліквідатор першої категорії. Ми зробили йому операцію, і, в общем,
Долго мы уже лечимся сердцем, сейчас ему в институте сделали, 76 тысяч уплатили мы, в долг влезли за лекарства и за эти, ну, за операцию. Сейчас вы говорили, что положено какие-то лекарства бесплатные. Мы на Пушкинской цели, но никто не дает нам никогда ни лекарства, ни компенсацию никакую. Вот где, может быть, что-то мы должны получить, да, компенсацию. Вот 76 тысяч мы за операцию только платили. Так, дякую вам за те, що зателефонували. Ну, а ви ж, напевно, не зверталися за компенсацію, правильно я розумію? Ну, напевно, але я говорила про те, що громадяни постраждали від Чорнобиля, мають право на придбання ліків за рецептами лікарів. Угу. Я не говорила про медичне забезпечення безкоштовне, тим більше в таких, в таке коштовне лікування. Це якщо людина звертається до лікаря, лікар надає їй направлення, громадяни, які мають на це право. От. І в кожному районі є визначені аптеки, які обслуговують громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, безкоштовно за рецептами таких ліків. Так, дякую. Дякуємо, надзвичайно, пані Наталі, за те, що ви сьогодні до нас вітали. Будемо вже завершувати наразі нашу розмову. Дякую, що сьогодні знайшли час. Дійсно. Я нагадаю, що про соціальний захист громадян, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, ми сьогодні говорили із заступником начальника управління пільг регіональної та державної допомоги Департаменту соціальної політики КМДА Наталією Литвин. Вже після короткої реклами у порадах лікаря ми будемо розповідати методи лікування та профілактики розсіяного склерозу. Не перемикайтесь.